Шановні присутні, радий вас вітати на засіданні разової спеціалізованої ради з приводу захисту дисертації «Порядок денний». Дозвольте оголосити. На виконання рішення вченої ради Національного авіаційного університету від 22 листопада 2023 року протокол номер 12 та відповідно пунктів 13-17 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженому постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44, створено разову спеціалізовану вчену раду для захисту дисертаційної роботи здобувача освітньо-наукового ступеня доктора філософії Маляренко Даші Леонідівни за спеціальністю 275 транспортні технології на повітряному транспорті. Галузь знань 27 транспорт. Комісія у такому складі. Голова ради Гончаренко Андрій Вікторович. Доктор технічних наук, професор кафедри організації авіаційних перевезень Національного авіаційного університету. Рецензенти Іванникова Вікторія Юрівна, кандидат технічних наук, доцент кафедри організації авіаційних перевезень Національного авіаційного університету. Другий рецензент Войцеховський Віктор Сергійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри організації авіаційних перевезень Національного авіаційного університету. Офіційні опоненти. Мироненко Віктор Кимович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедрою управління комерційною діяльністю залізниць Державного університету інфраструктури та технологій. Другий опонент. Примаченко Ганна Олександрівна, кандидат технічних наук, доцент кафедри транспортної системи та логістика Українського державного університету залізничного транспорту. Присутні усі члени ради. Захист транслюється наживо онлайн, тому згідно пункту 25 та 26 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії від 12 січня 2022 року номер 44 засідання разової спеціалізованої вченої ради вважається правомочним. На засідання виноситься робота Маляренко Даші Леонідівни на тему управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності за спеціальністю 275 транспортні технології на повітряному транспорті, галузь знань 27 транспорт. Тему дисертаційного дослідження управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності перезатверджено на засіданні вченої ради факультету транспорту, менеджменту і логістики Національного авіаційного університету 6 жовтня 2023 року, протокол номер 10. Робота для захисту подається вперше. Науковий керівник Шевчук Дмитро Олегович, доктор технічних наук, старший науковий співробітник, професор, завідувач кафедри організації авіаційних перевезень Національного авіаційного університету. До спеціалізованої вченої ради здобувачка подала наступні документи. Копія першої сторінки паспорта, копія диплома про вищу освіту, витяг з наказу про зарахування до аспірантури, академічна довідка про виконання здобувачем освітньо-наукової програми, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації, наступний документ – відгуки опонентів, відгуки рецензентів, висновок наукового керівника, анотація дисертації з наведенням наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації, далі копії наукових публікацій здобувача
і документ про результати перевірки на академічну доброчесність. Запрошую до слова здобувачку. Прошу, Даша Леонідівна. Вельмишановні члени спеціалізованої вченої ради, поважні гості, колеги, вашій увазі пропонуються основні теоретичні положення та практичні результати дисертаційної роботи з теми управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображена актуальність теми дослідження, яка визначається необхідністю підвищення ефективності управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності, що дозволить нам забезпечити мінімізацію його витрат та комплексний розвиток в умовах посилення конкурентної боротьби. Метою дисертаційного дослідження є наукове обґрунтування теоретико-методичних положень та розроблення практичних рекомендацій щодо управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності. Об'єкт дослідження – це процеси обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності, предмет дослідження – методи та моделі управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів аеропорту в умовах невизначеності. І відповідно до визначеної мети дисертаційного дослідження нами було обґрунтовано завдання дослідження, які зображені на слайді номер 2. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображена наукова новизна одержаних результатів. Наступний слайд. І так як надання послуг аеропортом в обслуговуванні вантажу потоків є досить складним технологічним процесом, то нами було проведено дослідження процесів організації наземного обслуговування в аеропорту, виділені основні фактори, які формують заданий рівень регулярності виконання польотів у аеропорту. До них відносяться технічні, технологічні, ресурсні та організаційні фактори. А також на основі цих факторів було виявлено їхній вплив на час наземного обслуговування повітряних суден. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді нам було виявлено основні стандартні види обробки вантажу в аеропортах, до яких відносяться термінальна обробка, транспортна обробка вантажу, внутрішньоаеродромна і внутрішньолітакова. Наступний слайд. І так як, враховуючи виконаний критичний аналіз публікацій, нами було сформульовано таку основну робочу гіпотезу нашого дисертаційного дослідження, що ефективність управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності формується відповідною системою, яка включає моделі, методи та принципи управління, підходи щодо врахування невизначеності обслуговування вантажів при різних сценаріях роботи аеропорту, а також повинна враховувати закономірності формування вантажопотоків та специфіку виникнення ризиків при зміні вантажопотоків у аеропортах в умовах невизначеності. Наступний слайд. На основі аналізу світового та вітчизняного досвіду щодо управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів в аеропортах, він включив аналіз їх структури, особливостей комерційної роботи, взаємодії з авіакомпаніями, хендлерами, логістичними операторами та інше. Тому на слайді номер 7 нам було представлено основні способи підвищення ефективності вантажних авіаперевезень через аеропорти, а також основні хендлингові компанії, які працюють у найбільших вантажних аеропортах світу. Це такі як Гонконг, Менсліс, Луїсвіл, знову ж таки китайський аеропорт Шанхай, Інчхон і аеропорт Сполучених Штатів Стівенса. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді нам було удосконалено технологічну схему обробки вантажів у вантажному комплексі аеропорту, де ми уточнили документальний супровід і особливості обробки вантажів, які
перевозяться поштучно або консолідовано. Наступний слайд, будь ласка. Багато в чому закономірності формування вантажопотоків у аеропортах залежить від категорії вантажів та їх особливостей. Тому виникають певні умови, які впливають на цілісність певної категорії вантажів. Тому ми їх зобразили на даному слайді. І підсумовуючи ці умови, нам були виділені ключові аспекти управління вантажопотоком в аеропорту, які зображені на слайді номер 9. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображені основні ознаки транспортабельності вантажу при перевезенні авіаційним транспортом, тому що виведення вантажу із транспортабельного стану впливає на те, що якраз виникають подальші ризики, які представлені в нас внизу на слайді. Це такі ризики, як ризик пошкодження вантажу, виникнення небезпеки при перевезенні, затримки і так далі. І нами було продемонстровано також місця посилення впливу невизначеності та ризиків при обробці вантажів в аеропорту. Вони показані на даному слайді. Наступний слайд, будь ласка. І на основі попередніх ризиків на слайді номер 10 нами були розраховані карти ризиків щодо обслуговування спеціальних та генеральних вантажів у двох аеропортах – Бориспіль та Жуляна. Наступний слайд, будь ласка. Так, і важливим засобом для попередження виникнення ризиків це є початковий етап формування вантажу до авіаперевезення. І ці операції вони закладають основу для безпечного, швидкісного та цілісного перевезення вантажу. Тому нам було виділено основні умови невизначеності, що виникають при обслуговуванні вантажопотоків в аеропорту, які показані на слайді 12. Наступний слайд, будь ласка. Формування систем управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів в аеропорту засновані на принципах логістики та систем масового обслуговування. І вони залежать багато від того, який саме вантаж ми веземо. Тому, як зазначалося раніше, найбільш складні логістичні технології рішення та процеси обслуговування в аеропорту вибудовуються до спеціальних категорій вантажів, особливо небезпечних, швидкобсувних, цінних, свіжих вантажів. Тому нами було розроблено принципові схеми алгоритми для таких вантажів, які зображені на слайді 13. Наступний слайд, будь ласка. І оскільки спеціальні категорії вантажів вимагають підвищення стандартів для обслуговування, то одним із таких стандартів, нових стандартів, є СІІФ і ІАТА. І на базі цього стандарту було, знову ж таки, нами надано такі принципові схеми алгоритми обслуговування фармацевтичних та охолоджених вантажів в аеропорту. Вони зображені на слайді номер 14. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображена реалізація системи управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів аеропорту в умовах невизначеності. Вона включає в себе підходи щодо врахування невизначеності обслуговування вантажів при різних сценаріях роботи, методи та принципи інтелектуального управління процесами обслуговування вантажів в аеропорту за умовами невизначеності, а також моделі управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді представлена принципова схема врахування невизначеності обслуговування вантажів при різних сценаріях роботи аеропорту, яка повинна включати в себе систему ризиків обслуговування вантажів в аеропорту, а також умови невизначеності, які можуть виникати при обслуговуванні вантажопотоку. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображена деталізація стратегії врахування невизначеності обслуговування вантажів при різних сценаріях роботи аеропорту. Наступний.
Так як вантажопотік у нас в аеропорту може бути як поточним, так і перспективним, в цій роботі було розроблено дві моделі. Одна модель – це модель оперативного управління обслуговування вантажів у аеропорту на основі мінімізації витрат на зберігання та відправлення поточного вантажопотоку. Наступний слайд, будь ласка. А інша модель була розроблена як перспективна модель планування управління очікуваними вантажопотоками, що надходять до аеропорту для подальшого транспортування авіатранспорту. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображена принципова схема алгоритму обслуговування спеціальних категорій вантажів для трансферного аеропорту за умови невизначеності. Наступний слайд, будь ласка. На даному слайді зображена взаємодія обслуговування вантажопотоків та ресурсів аеропорту, тому що попередніми науковцями було обґрунтовано, що є певна взаємодія і взаємозалежність вантажопотоку від ресурсів аеропорту. Наступний слайд, будь ласка. І на даному слайді зображено забезпечення мінімізації витрат у аеропортах при обслуговуванні вантажів за різних невизначеностей та сценаріїв роботи за трьома аеропортами – аеропортом Бориспіль, Жуляни та Полтава. Наступний слайд. І на наступних слайдах зображені висновки до роботи. Дозвольте їх, будь ласка, не зачитувати. Дякую за увагу. Добрий вечір. Закінчено, так? Дозвольте тепер у нас за процедурою питання. Шановні колеги, будь ласка, кого питання до здобувача? У мене декілька виникло питань. Але головуючий хотів би спочатку надати можливість, кого є. Так, тоді із онлайн присутніх, можливо, хтось питання. Колеги, доброго дня. З вашого дозволу, шановна вчена рада, шановна здобувачко. Маю одне питання, якщо є можливість задати. Які, Дар'я, ви бачите основні наслідки зменшення умов невизначеності щодо управління вантажопотоком в аеропорту? Дякую за запитання, Віктор Сергійович. Так як нами були визначені умови невизначеності, що виникають при обслуговуванні вантажопотоків в аеропорту, як наслідком є те, ну, якщо їх прибирати, то наслідком основним є це збільшення вантажопотоків в аеропорту, краща взаємодія сторін, так як ми знаємо, що аеропорт він не функціонує сам по собі, а функціонує за допомогою взаємодії з хендлерами, іншими там, міжнародними агентами, клієнтурою вантажною. І тому, якщо знижувати ці умови невизначеності, перспективою є збільшення вантажопотоків, менше буде позовів, менше буде якби всіляких таких прискіпливих не позовів, а коли пишуть якісь догани, наприклад, на те, як іде обслуговування. Потім друге, це буде стимуляція покращення роботи для того, щоб надавати кращий сервіс для обслуговування вантажів в аеропорту. Все. Якщо я вас правильно зрозумів, тобто мова йде про оптимізацію процесу, зменшення претензійного навантаження, а також збільшення привабливості цієї історії, правильно? Так.
Супер, дякую за відповідь. Зі свого боку більше питань немає. Дякую вам за запитання. Тобто ви задоволені відповіддю, більше питань немає. Дякую. У нас, бачу, піднята рука, є питання, будь ласка, Вікторія. Доброго ранку, шановні колеги. Дякую, Дар'я, за представлену дисертацію. Маю одне питання. Скажіть, будь ласка, на основі чого ви розробили, на основі чого будується модель оперативного управління вантажопотоками в аеропорту? Що лежить в основі цієї моделі? На основі яких принципів була розроблена модель? Вікторія, дякую за запитання. Основа цієї моделі була побудована на тому, що у нас йде певний вантажопоток через аеропорт, і ми його можемо оброблювати як уособлено, тобто відправляти певні вантажні одиниці, і також їх консолідувати. За рахунок того, що йде консолідація, у нас йдуть мінімальні витрати на зберігання цього вантажу на складах аеропорту. І із-за того, що чим швидше ми його відправляємо, у нас потім може швидше заходити потенційний вантажопоток. І за рахунок цього обороту аеропорт якби і мінімізує свої витрати, і отримує більше доходи. Критерій мінімізації, він включає витрати на перевезення вантажів, як я казала, уособлено або в складі консолідованої вантажної одиниці, і витрати на зберігання за весь період планування, а також штрафи за перевищення граничних термінів доставки вантажів. Дякую за відповідь, Даша. Задоволена відповіддю. І ще таке невелике, якщо можна, доповнення. Ковід якийсь мав вплив на процес обслуговування вантажів в аеропортах? Якось це враховувалось в вашій роботі, саме вплив ковіду? Ми знаємо, що після ковіду багато авіакомпаній зрозуміло, що можна заробляти гроші не лише на пасажирських перевезеннях, а й на вантажних перевезеннях. І це є набагато легшим процесом, так як вантажі не ходять, не говорять. Якось у вашій моделі враховано вплив ковіду? Наразі в цій моделі вплив ковіду не враховано, але ми враховуємо їх в подальших наших розрахунках і наукових дослідженнях. Добре, дякую за відповідь. Задоволена відповіддю. Дякую. Так, дякуємо. Ще питання, будь ласка, в кого, якщо є. У мене є декілька, якщо дозволите. Загалом я так собі розраховував. Три питання. Ось перше в мене. Який вплив мають визначені умови невизначеності по обслуговуванню вантажопотоків в аеропорту? Цікаво, в мене така виникла формулювання. В даному дисертаційному дослідженні нам було виявлено основні умови невизначеності, що виникають при обслуговуванні вантажопотоків в аеропорту. До них відносяться такі, як невідомий вантажовідправник. Якби на всіх етапах авіаційного перевезення дана умова є дуже важливою, так як вона забезпечує саме безпеку перевезення вантажів. Тому вантажовідправник має бути відомим. Друге – це невизначені умови перевезення вантажу повітряним транспортом. Це пояснюється так, що є певна неповнота інформації про вантаж, і це надалі може викликати такі ризики, як пошкодження вантажу, неприйняття вантажу до перевезення взагалі і так далі. Тобто ця умова, вона повинна теж бути виділена на початковому етапі формування вантажного відправлення. Третє – це вантаж неправильно підготовлений до перевезення, тобто неправильно пакетований або невірно сформовані вантажні одиниці. Четверте – невизначений розклад руху рейсів або тип повітряного судна. П'яте – невірно визначене комерційне завантаження рейсу.
Шосте. Невірно визначений попит на авіаперевезення. І сьоме. Невірно визначена наявність об'єктів інфраструктури аеропорту для обробки та зберігання вантажів. Якщо ці умови мінімізувати, то якби у нас мінімізуються ризики при перевезенні вантажів авіатранспортом. Таким чином ви трактуєте, да? Так. Це визначеність. Було б непогано, якби у вас була якась указка, що ви показували те, що говорите. Бо так ви говорите, а поки ми знайдемо на слайді, можливо, в мене цього і питання. І інших би, можливо, б не було. Тому ось друге питання, ви торкнулися теж цих ризиків. Яким чином ви розрахували карти ризиків? Бо я там десь на якомусь слайді бачив, я собі тут помічав, тут 11-й, 10-й. Дякую за запитання. Да. Так, четвертий, чи так, ні, і попередній. От, от якусь карту. 10-й ще не в цій дисертаційній роботі було виділено 12 основних ризиків, але для того, щоб прорахувати саме карти ризиків в аеропортах, ми їх укрупнили і виділили основні 6 ризиків, які я зображена на 10-му слайді. Це ризик пошкодження вантажу, ризик виникнення небезпеки при перевезенні, ризик виведення вантажу із транспортабельного стану, ризик затримки або припинення перевезення, організаційні ризики, це такі як конфіскація, втрата документів, помилкове направлення не туди вантажу і ризик виникнення додаткових витрат при перевезенні. Наступний слайд. Так, і ці карти були розраховані для двох аеропортів, це Бориспіль і Жуляни. Вони були розраховані для основних вантажів, це небезпечні, швидкосувні, живі, цінні і інші спеціальні вантажі, а також виділені окремо генеральні вантажі. І на основі тих ризиків, які я говорила перед цим, експертами було надано їм бальна оцінка від 1 до 5. Один – це мінімальний ризик, бальна оцінка. Ага. Тобто один – так, це мінімальний ризик, і 5 – це якби, границя найбільшого виникнення ризику. Ну, і Перепрошую, я перерву вас. Що означає то максимальний і мінімальний ризик? Тобто хтось приймає його? Те, що він може виникнути в цьому аеропорту. О, от крупніше, дуже, дуже добре. Так, те, що він може виникнути в даному аеропорту, да, цей ризик. Цікаво, як же ж ви його визначили, розрахували? Якесь там точку? Це було опитування експертів, ага, які працюють на цих підприємствах, і вони надавали свої бальні оцінки стосовно ризику. Тобто це такий у вас є інструмент виміру якийсь, начебто, так? Угу. Ну, дякую. Тепер тебе зрозуміло. І давайте останнє, в чому ось сутність цієї перспективної моделі планування управління? Так, перспективна модель це у нас. Я тут слайд собі вишить там. Так, на даному слайді, відповідаючи на ваше запитання, зображена перспективна модель планування управління очікуваними вантажопотоками, що надходять до аеропорту для подальшого транспортування авіатранспортом. Дана модель вона розрахована саме для тих вантажопотоків, які являються перспективними. І для аеропорту. Якщо попередня була для поточних, то це для перспективні. І в цій моделі критерій максимізації він включає сумарні доходи від перевезення вантажів по всім рейсам і категоріям. От якщо можна, знову мушу вас перервати, вибачте. Де, покажіть, про що ви говорите, де ці сумарні, про щось ви говорили. Хоча номер формули назвіть, про яку ви зараз можете сказати. Ну, дивіться, у нас ось, формулу, так, ось критерій максимізації, який включає сумарні доходи від перевезення вантажів по всім рейсам
і категорія. Так. І далі ця модель включає в себе баланс вантажів, які є на складах аеропорту. Далі 16-30 – це все елементи тієї форми 15. Так. Ну все, питань немає. Дуже добре. Ще є питання? Ось. Шановні присутні, якщо питань немає, онлайн, можливо, хтось присутній у нас в цілому світі, нас спостерігають. Так, ну дякую, раз питань немає. Тоді наступний крок процедури захисту – це запрошуємо до слова рецензентів. Будь ласка, Іванникова Вікторія Юрівна, кандидат технічних наук, доцент кафедри організації авіаційних перевезень Національного авіаційного університету. Прошу. Шановні колеги, дозвольте зачитати рецензію на дисертаційну роботу малярки Даші Леонідівні на тему «Управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів в аеропорту в умовах невизначеності», яка подається на здобуття доктора філософії у галузі 27 транспорт за спеціальністю 275.04 транспортної технології на повітряному транспорті. Авіаційний транспорт з кожним роком розширює свою присутність у міжнародних поставках вантажів, що зумовлюється тими можливостями, які він забезпечує. А саме перевагами авіаційного транспорту, що полягає в швидкості доставки, надійності процесів доставки, обслуговування вантажопотоків на різних видах транспорту напряму пов'язані з транспортними вузлами, портами, аеропортами, залізничними станціями, складами. А отже, необхідно приділити особливу увагу цим аспектам. Існує цілий ряд досліджень, які стосуються проблематики управління процесами обслуговування вантажів на різних видах транспорту. Проте відсутні комплексні дослідження, які стосуються управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів в аеропорту саме в умовах невизначеності, що визначає актуальність обраної авторки теми дослідження. Дозвольте мені не зачитувати всю рецензію, яка стосується змісту дисертаційної роботи. Дар'я Леонідівна детально представила свою роботу. Хотіла б зупинити увагу на основних дискусійних положеннях та зауваженнях щодо дисертації. Оцінюючи зміст... Дозволяємо. Добре, дякую. Оцінюючи зміст представленої до захисту дисертаційної роботи, можна виділити наступні дискусійні положення та зауваження. Перше. У вступі на сторінці 23-29 доцільно було більш повно представити актуальність дослідження, більш широко описати теоретичні положення роботи, які було використано в начальній роботі Національного авіаційного університету. Дослідження процесів організації наземного обслуговування в аеропортах, яке представлено у параграфі 2.1 на сторінці 37-44, доцільно було б розширити далі у роботі та представити у вигляді елементу наукової новизни. У параграфі 3.1 на сторінці 44-54 щодо окремих елементів, які були узагальнені авторкою, потрібно більш повно описати описання характеру узагальнення. Представлені на рисунку 2.7, сторінка 84, показники роботи Державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» доцільно було більш якісно характеризувати, що дозволило повнішою мірою використати ці дані для подальших розрахунків за математичними моделями, які представлені у розділах 3 та 4 роботи на сторінці 150-199. Представлені відповідно на рисунках 2.12 та 2.13 карти ризиків щодо обслуговування спеціальних та генеральних вантажів у аеропорту Бориспіль та аеропорту Київ-Жуляни. Доцільно було б доповнити відповідними таблицями та формулами для кращої наочності розрахункових даних. Сторінка 105-106 дисертаційної роботи. Є дискусійним положенням обрання саме трьох загальних сценаріїв моделювання. Варіанту без додаткового зберігання та консолідації спеціальних вантажів, варіантів з їх частковим та максимальним зберіганням та консолідацією вантажів на сторінці 187 роботи. Проте хочеться відмітити, що всі наведені дискусійні положення, зауваження та окремі недоліки загалом не впливають на позитивну оцінку дисертації, носять лише рекомендаційний характер та можуть бути предметом подальших досліджень автора. На підставі викладеного вище вважаю, що дисертаційна робота Маляренко Дар'ї Леонідівни на тему
управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів в аеропорту в умовах невизначеності є самостійно виконаною і завершеною науково-дослідною працею, яка містить низку нових актуальних та достовірних результатів, що свідчить про її значеність для сфери досліджень. Дисертація повністю відповідає вимогам наказу МОН України номер 40 від 12 січня 2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації. Зважаючи на актуальність вирішених завдань, отриманих наукових результатів, теоретично обґрунтованих принципових наукових положень, використаних сучасних методів наукових досліджень, підтвердженої значимості, дисертаційна робота та представлені до розгляду публікації повністю задовольняють вимоги пункту 6.9 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціальної вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 44 від 12 січня 2022 року, та може бути рекомендованою до захисту у разовій спеціалізованій вченій раді. А її авторка Маляренко Даша Леонідівна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії у галузі 27 транспорт за спеціальністю 275 транспортні технології за видами, спеціалізація 275.04 транспортні технології на повітряному транспорті. Дякую за увагу. Дякуємо, Вікторія Юріївна. Дуже у вас гарний висновок, подумайте. Але все ж таки зауваження якісь у вас були. Тому, шановна здобувачка, Даша Леонідівна, будь ласка, що ви можете відповісти за потрібне, може ви вважаєте, чи не за потрібне? Звичайно, за потрібне. Я щиро дякую рецензенту, кандидату технічних наук, доценту Іванікову Вікторії Юріївні за рецензування моєї дисертаційної роботи і зроблені зауваження. Усі зауваження будуть враховані в подальших наукових дослідженнях і практичній діяльності. Хочу зазначити, що відсутність активної діяльності у аеропортах України після початку війни зумовило певну обмеженість у використанні актуальних статистичних даних. Обрання при моделюванні саме трьох обраних сценаріїв – варіанту без додаткового зберігання та консолідації спеціальних вантажів, варіантів із їх частковим та максимальним зберіганням та консолідацією зумовлено практичними особливостями діяльності аеропортів. Дякую. Дякую за відповідь. Задоволені? Так, задоволена відповідями, дякую. Тепер наступний рецензент. Запрошую до слова рецензента Войцеховського Віктора Сергійовича, кандидат технічних наук, доцент кафедри організації авіаційних перевезень Національного авіаційного університету. Будь ласка, є присутній? Так, присутні. Колеги, щиро дякую за можливість надане слово. Дозвольте, будь ласка, мені також, як Вікторії, сфокусувати вашу увагу безпосередньо на основних зауваженнях по роботі та загальних висновках, а не надавати всю не зачитувати всю рецензію. Дозволяємо. Присутні не проти, я не проти. Будь ласка. Дякую. Щодо основних зауважень по роботі. Перше, зі змістом дисертаційної роботи не повною мірою зрозуміло, яким чином відбувається взаємодія між аеропортами, авіаційними перевізниками, логістичними операторами та іншими учасниками доставки вантажів. Друге, в дисертаційній роботі недостатньо повною мірою представлена статистична інформація щодо роботи аеропортів. Третє, наведено у роботі описання запропонованих математичних методів повинно і має бути більш детальним. Це стосовно змісту, що викладений в роботі на сторінках від 155 до 158. Четверте. Представлені у роботі розрахунки за результатом математичного моделювання слід було б доповнити та збільшити, комплексно систематизувати, в тому числі і для іноземних аеропортів. П'яте. Дисертаційній роботі мають місце незначні неточності, описки та окремі граматичні помилки, які слід виправити. Проте, хочу зазначити, що наведені зауваження та дискусійні моменти не зменшують значимість отриманих наукових результатів.
І також істотною мірою не впливають на загальну позитивну оцінку наукового рівня дисертації та практичну цінність рекомендацій щодо їх впровадження. Щодо загальних висновків. На підставі викладеного вважаю, що дисертаційна робота Маляренка Даші Леонідівни на тему управління організаційно-технічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності, яка представлена на здобуття ступеня доктора філософії у галузі 27 транспорт за спеціальністю 275 транспортні технології за видами, спеціалізації 275.04 транспортні технології на повітряному транспорті, є самостійно виконаною, завершена кваліфікаційно-науковою дослідницькою роботою, в якій отримані науково обґрунтовані результати, що в сукупності вирішують конкретне науково-практичне завдання підвищення ефективності управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів у аеропорту в умовах невизначеності. За змістом та якістю досліджень та отриманих результатів, дисертаційна робота в повній мірі відповідає рівню дисертації на здобуття ступеня доктора філософії та освітньо-наукової програми транспортні технології на автомобільному транспорті, спеціальності 275 транспортні технології за видами. Дисертаційна робота повністю відповідає вимогам щодо оформлення дисертаційних робіт згідно наказу Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12.01.2017 року, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 3 лютого 2017 року за номером 155/323. Зважаючи на актуальність вирішення завдань, отриманих наукових результатів, теоретично обґрунтованих принципових наукових положень, використаних сучасних методів наукових досліджень та підтвердженої значимості, дисертаційна робота та представлені до розгляду публікації задовільняють вимогам пунктів з 6 по 9 постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії зі змінами, внесеними згідно постанови КМУ номер 341 від 21 березня 2022 року. А її автор Маляренка Даша Леонідівна заслуговує присудження ступеня доктора філософії у галузі знань 27 транспорт за спеціальністю 275 транспортні технології за видами. Дані висновки надав рецензент Войцеховський Віктор Сергійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри організації авіаційних перевезень у Національному авіаційному університеті. Дякую за увагу. Да, дякую вам, Віктору Сергійовичу. Гарний висновок, теж нам подобається, але все ж таки були певні зауваження і здобувачка, шановна, будете відповідати, будь ласка, попрошуємо. Я дуже вдячна рецензенту, шановному Віктору Сергійовичу, кандидату технічних наук, доценту, за рецензування моєї дисертаційної роботи і високу його оцінку. Усі зауваження будуть враховані в подальших моїх дослідницьких роботах. Необхідно сказати, що детальний опис особливостей взаємодії між аеропортами, авіаційними перевізниками, логістичними операторами та іншими учасниками доставки вантажів не було визначено як складову даного дисертаційного дослідження. А при проведенні математичного моделювання ставилося завдання оцінити використання запропонованих інструментів, передусім для вітчизняних аеропортів, що було б актуально вже після воєнний період нашої країни. Дякую за зауваження. Дякую за надану відповідь. Відповідь задоволені. Задоволені. Чудово. Дякую вам, Віктор Сергійович, ще раз. Тепер за протокольною частиною дозвольте виголошуємо, запрошуємо до слова опонентів. Мироненко Віктор Кимович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри управління комерційною діяльністю залізниць Державного університету інфраструктури та технології.
Дякую, дякую. Шановні головуючі, шановні члени вченої ради, присутні. Передусім хотів би подякувати за запрошення виступити в якості офіційного опонента за цією роботою. Я дуже тішуся з того, що продовжується плідна співпраця між авіаційним і залізничним транспортом. О, будемо далі кооперувати. Відгук офіційного опонента був представлений часом вченій раді. Він містить 10 сторінок. Дозвольте весь текст не зачитувати. Так, будь ласка. Дякую вам на зустріч. Дякую. Він відображає всі обов'язкові моменти, які мають бути від висновку офіційного опонента, аналіз змісту дисертації, містить зауваження. Цих зауважень, ці зауваження я висловлював і при зустрічах, і спілкування з здобувачкою. Їх досить багато, починаючи з назви дисертації, терміну організаційно-технологічні процеси. Я просив і тоді, і зараз буду просити все-таки пояснити, які процеси організаційні, які технологічні, а які неможливо віднести і до тих, і до інших, і треба об'єднати єдиною такою назвою через дефіс. Викликало у мене і питання, і сумніви, формулювання от таке, як економія витрат за рахунок додаткового зберігання вантажі. Я побачив тут таке логічне протиріччя в цьому визначенні процесі. І крім цих двох зауважень є ще 13, які тут відображені, і які дозвольте мені не зачитувати. Я сподіваюся, у загальному відповідь до них буде дана здобувачкою. Головне, що в неї вони є, так? Так, вони є, розумію. Зупинюся також коротко на висновках своїх. І при цьому дозвольте не повторювати оці дати, номери, нормативні документи, так, на які всі посилалися. Так от, перший висновок і основний, що робота справляє дуже позитивне враження. Вона, безумовно, є самостійною, завершеною науковою працею, яка виконує конкретне науково-прикладне завдання. Робота відповідає всім формальним вимогам, визначеним постановою Кабінету міністрів. І третій висновок основний – це те, що вважаю, що і за результатами розгляду роботи відображеними у відгуку і за результатами сьогоднішнього захисту, шановна здобувачка заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії з транспортних технологій. Дякую за увагу. Дуже дякую за вашу роботу. Відповіді здобувачки. Є у вас чим аргументувати? Так, будь ласка. Дякую офіційному опоненту, доктору технічних наук, професору Миронову Віктору Кіночу за опанування моєї дисертаційної роботи і зроблені вам зауваження. Усі зауваження обов'язково будуть враховані при здійсненні подальших наукових досліджень. До організаційних процесів відноситься визначення умов перевезення вантажів, проєктування процесу перевезення вантажів, укладення договорів на перевезення, а до технологічних – окремі технологічні операції у процесі обробки вантажів, перевантаження, зберігання і так далі. Стосовно другого вашого зауваження, даємо таке пояснення, що збільшення обсягів зберігання вантажів на складах аеропорту дає можливість консолідувати відправлення за типами вантажів, внаслідок чого застосувати більш низькі авіаційні тарифи та більш повно використати вантажну ємність літаків за рахунок більшої сумісності вантажів. І, як казала попередньо, всі ваші зауваження будуть враховані в подальших наукових дослідженнях та роботах. Дякую, я задоволений. Дякую вам за опанування. Таке задовольняє. Дуже дякуємо за відповіді. До слова запрошується другий опонент. Примаченко Ганна Олександрівна, кандидат технічних наук, доцент кафедри транспортної системи та логістика Українського державного університету залізничного транспорту. Будь ласка, Ганна Олександрівна, присутня є?
Так, так, присутня. Ще раз доброго дня, шановні колеги. Дякую за таку можливість, да, бути офіційним опонентом такої цікавої достатньо роботи. Все ж таки ми теж цікавимось взаємодією видів транспорту, да, і тому і залізничний, і авіаційний транспорт, да, теж розглядаються такі актуальні моменти. Відгук було складено по усім вимогам до відгуку офіційного опонента, і теж хочу попросити дозволу не зачитувати його у повному обсязі, а лише зупинитися на висновках та основних, ну скажімо так, зауваженнях, рекомендаціях до роботи, якщо дозволите. Присутніх немає заперечень. Будь ласка. Дякую. Дякую. І так, подана до захисту робота, вона спрямована на забезпечення ефективного управління організаційно-технологічними процесами обслуговування вантажів в аеропорту в умовах невизначення, що, звісно, підкреслює актуальність роботи на сьогодні і в сучасних умовах ставить, ну, коли виникають нові виклики до галузей транспортних, є надзвичайно актуальним напрямком. Дисертаційне дослідження, воно відзначається логічною схемою побудови. В роботі використано різні методи, методи системного аналізу, дедукції, експертних оцінок і так далі. Загалом, представлена дисертаційна робота, вона складає добре враження, виконана на високому науковому рівні, проте слід сказати про певні дискусійні моменти за зауваження, які мають місце. Перше. До недоліків роботи можна віднести велику кількість аналізованого матеріалу із багатьох сумішних із дисертаційною роботою проблем, і це, можливо, було б можна зробити більш компактно. Друге, в ілюстрації удосконаленого системного підходу до запобігання ризикам при оброблені спеціального вантажу в аеропорту, це рисунок 1.8 на сторінці 56 дисертаційної роботи, до кінця незрозумілий внесок авторки. Третє. Схема наукових досліджень, проблеми виникнення ризиків на транспорті вітчизняними та зарубіжними науковцями, це рисунок 1.9 на сторінці 59, є не дуже вдалою та можна було б її більш якісно показати, конкретний внесок кожного із авторів у описану проблему. Також представлений у ілюстрації опис хендлінгових компаній, які діють у найбільших вантажних аеропортах світу, можна було б зробити, ну, для більшої кількості аеропортів, а вибірка у 6 провідних аеропортів та аналіз роботи цих компаній у них, ну, вдається недостатньо для адекватних висновків. При аналізі видів ризику у процесі перевезення вантажу авіатранспортом та причини їх появи, яке подається як сформовано авторкою за посиланням на іншого автора, неповною мірою зрозуміло, у чому полягало доповнення саме авторки. Також запропоновані у параграфі 2.3 підходи щодо врахування невизначеності обслуговування вантажів при різних сценаріях роботи аеропорту містять значну кількість новацій, пропонованих авторкою, проте не до кінця зрозуміло, яким саме чином вони були використані під час подальших досліджень у представленій дисертаційній роботі. Також в роботі представлений значний масив статистичної інформації, незважаючи на те, що кожне аналітичне дослідження в роботі, воно достатньо повно описано і має супроводжуватись обґрунтованими висновками, що не завжди було зроблено. Також є окремі зауваження щодо оформлення результатів дослідження, такі як там незначні орфографічні та стилістичні помилки, а також описки. Проте, наведені дискусійні моменти та зауваження в цілому, вони носять такий рекомендаційний характер, жодним чином не ставлять під сумнів отримання авторкою наукові положення та висновки і можуть бути враховані у подальших наукових дослідженнях. Таким чином, дисертаційна робота повною мірою відповідає вимогам до даного типу робот і заслуговує на її підтримання, і її авторка заслуговує на присудження і наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 275 транспортні технології за видами у галузі знань 27 транспорт. Тому у мене все. Дякую за увагу. Дякую вам, Ганна Олександрівна. Здобувачка, відповіді надасте? Звичайно. Зауваження були цікаві, слушні, на мій погляд.
Я дякую офіційному опонентові, кандидату технічних наук, доценту Стебаченко Ганні Олександрівні за опанування моєї дисертаційної роботи та зроблені нею зауваження. Зауваження будуть враховані в подальших наукових дослідженнях і практичній роботі. І дозвольте відповідати не на всі зауваження, а на деякі з них. При аналізі видів ризиків у процесі перевезення вантажу авіатранспортом та причин їх появи у роботі було деталізовано та більш повно описано види ризиків, а також повніше охарактеризовані причини виникнення різних видів ризиків. Авторський внесок у вдосконалення системного підходу до запобігання ризикам при оброблені спеціального вантажу в аеропорту полягає у загальній систематизації та графічному представленні, а також у розгляді конкретних заходів у контексті саме запобігання ризикам. І також стосовно підходів щодо врахування невизначеності обслуговування вантажів при різних сценаріях роботи аеропорту, зокрема, вони були використані при розробці математичних моделей, які були представлені у цьому дисертаційному дослідженні. Ви задоволені? Так, повністю задоволена. Дякую вам за відповіді. Дуже дякую вам. Присутні, наступним кроком, оскільки ми вже ознайомилися з певними рисами роботи дисертаційної, ще не до кінця, але вже дещо за нею знаємо, то в нас за протоколом, да, ми запрошуємо наукового керівника. Нехай він нам охарактеризує. Можливо, ми чогось про побувачку ще не знаємо. Оголосить його висновок. Шановні голови, шановні присутні, шановні рецензенти, опоненти, я підготував висновок і хочу охарактеризувати Дашу Ніїзну як молодого, перспективного науковця та викладача. Даша Олегівна навчалась в аспірантурі Національного аваційного університету по спеціальності 275 транспортних технологій. Вона успішно та в повному обсязі виконала освітню складову, потім підготувала наукову роботу по актуальній тематиці управління процесом обслуговування вантажів в аеропорту в умовах навантаження. За період навчання Даша Олегівна набула теоретичних знань, вмінь та навичок, які достатні для вирішення складних актуальних задач у напрямку транспорту. У процесі виконання індивідуального навчального плану вона проявила високу працездатність, показала загальну традицію та наполегливість. Також вона вела активну наукову діяльність, приймала участь в міжнародних науково-практичних конференціях як в Україні, так і за кордоном. Також вона опублікувала свої наукові результати в 5 фахових виданнях України. І також приймала активну наукову діяльність в кафедральних держбюджетних тематиках. Крім цього, Даша Леонідівна займалася викладацькою діяльністю на кафедрі організації авіаційних перевезень. А саме вона вела лабораторні роботи по навчальним дисциплінам «Людський фактор» в авіації та вантажознавства. Вона виконувала навчальне навантаження у повному обсязі та проводила навчальну методичну роботу на високому рівні. Також вона приймала участь безпосередньо в проходженні акредитації освітньо-наукової програми транспортної технології освітнього рівня PhD. Вона 4 рази сказала сьогодні, що вона врахує всі зауваження та буде продовжувати наукову свою діяльність. І тому я сподіваюся, що ви будете продовжувати свою наукову та викладацьку діяльність на кафедрі організації авіаційних перевезень. І як висновок, я вважаю, що Маляренко Даша Леонідівна заслуговує присудження ступеня доктора філософії. У відповідності до порядку вже називалися цифри. І тому хочу побажати вам успіхів. Я дуже задоволений, що ви були мої аспіранти і так успішно підготували і працювали на полеві. Всього вам найкраще. Дякую, шановні колеги. Дякую за ваш висновок. Ну що, шановні колеги, присутні, переходимо до обговорення дисертаційного дослідження. З питаннями ми вже якось з'ясували. Відповіді були надані.
і всі питання, усі були задоволені. Хто ставив питання, отримали відповідь. Таким чином, тепер можемо обговорювати. Будь ласка, прошу висловлювати свою думку. Тут в нас за протоколом лише члени ради, але я думаю, оскільки запис прилюдний, то можливо в когось є онлайн питання, хтось присутній ще з інших континентів там, чи з інших установ. Я не заперечую, якщо буде. Є інші думки? Тоді, будь ласка, члени ради, нас з вами п'ятеро. Буде дуже жваве обговорення, я так вважаю, швиденько. У кого є якісь думки з цього приводу? Що можна про роботу ще на завершення сказати? Можна експромтом? А як же? Я скажу, що при моїй близькій... Щось за протоколом, щось поза протоколом. При всій моїй прискіпливості до назви, там, до термінології і так далі, я хочу сказати, що авторка і її науковий керівник, і колектив, який її оточував, напевне, взялися за непросту тему, за оці умови невизначеності. Тут звучали питання про те, чи враховано COVID, чи не враховано, але порівняно з тою невизначеністю, в умовах якої ми зараз живемо, COVID всі тут виявляється. І якщо не дивитися, тому те, що починає формуватися саме такий погляд на транспортні технології, як складні системні процеси, які постійно будуть, на жаль, в умовах на незначеність. Це... Так, вона постійно існує, не визначеність буде завжди. Так, вона буде завжди, і дуже добре, що... Дуже добре, що молоді науковці беруться за такі непрості задачі, і я зі свого боку теж побажаю цього успіху. Так, і ще думки щодо роботи насамперед. Як здобувачку нам характеризує керівник, а от роботу вже опоненти рецензенції усі присутні, будь ласка. Є ще якісь зауваження, погляди, думки? Колеги, дозвольте поділитися з вами поглядом і думкою. Так, будь ласка. Моя точка зору, вона полягає в тому, що робота відбулася. Да, тобто аналізуючи цю роботу, не дивлячись на всі зауваження, які сьогодні відбулись, ми бачимо, що ці зауваження мали виключно за метою надихнути здобувачку на подальшу наукову дію, а також містили певні косметичні виправлення, які не мають впливу на саму наукову діяльність по сутності питання. А вважаю, що обрана ціль і напрямок наукових досліджень, а також інструментарій, що був застосований здобувачкою в дослідженнях, підтверджує перш за все певну наукову новизну, актуальність цього питання. І також цей напрямок, він має значні перспективи з точки зору досліджень і впровадження, розробки наукової бази і впровадження цієї бази, тому що комплексне питання взагалі на ті виклики, які сьогодні існують в аеропортах, і на ті виклики, з якими вперше зіштовхнулася цивільна авіація, починаючи взагалі з часів її появи, да, на сьогоднішній день немає. І так чи інакше, зі свого боку, як наукового, так і практичного, я особисто дуже вітаю і вважаю існування практичної цінності, тобто в цих дослідженнях і в методах, які для нього обрані. Дякую вам за можливість висказатись, і дякую вам за можливість надати власну оцінку. Дякую вам, Віктору Сергійовичу. Бачу, Вікторія Юрівна підняла руку. Будь ласка, будемо дуже раді почути вашу оцінку.
Так, шановні колеги, я теж хочу відмітити дуже високу наукову цінність роботи. Дуже актуальна, цікава тема була вибрана. Да? Не так багато дисертацій, присвячених саме авіаційним вантажним перевезенням. В основному науковці концентрують свою увагу на пасажирських перевезеннях, так, як найпопулярнішому, найбільш поширеному способу перевезення. Дар'я Леонідівна вибрала цікаву тему, вибрала вантажні перевезення. І зараз, як я вже говорила, після періоду ковіду багато авіакомпаній в світі, в Європі зрозуміли, що можна заробляти гроші на вантажних перевезеннях також і розвивають цей бізнес. Тому тема надзвичайно цікава, надзвичайно актуальна. Були отримані цікаві результати, і я вважаю, що роботу потрібно підтримати, і Дар'я Леонідівна заслуговує на присвоєння наукового ступеня кандидоктора філософії. Дякую. Так. Цікава тема, да, і актуальна. Це дуже важливо. Все, да? Так, все. Дякуємо вам, Вікторія Юрійовна. І ще, будь ласка, думки з приводу роботи. Так, ну і у мене, якщо дозволите, Дякую. Теж хочу підтримати Дар'ю Леонідівну, да, все ж таки робота дійсно цікава, дійсно актуальна на сьогодні, і зауваження насправді носять такий рекомендаційний характер справді для подальших досліджень, тому я думаю, що вже після, да, ви зможете там і у своїх публікаціях, да, більше розвинути це, можливо, там на інші країни, можливо, там на взаємодії з іншими видами транспорту, все ж таки врахувати цих умов невизначеності є достатньо актуальним і, ну, необхідним для подальшого розвитку галузей транспортних в цілому. Ось тому пропоную підтримати здобувачку на отримання ступеня доктора філософії за даною спеціальністю. В мене все. Дякую. Так, дякуємо вам. Ну, на завершення всі члени Ради висловились, тоді дозвольте мені декілька слів сказати. От робота цікава, корисна, завершена. От стосовно завершеності, от у мене все-таки виникає відчуття, що вона якась не завершена. Ви розумієте, дисертаційне дослідження взагалі це що таке? Це наукова кваліфікаційна робота. Тобто повинні бути усі ці складові. І там повинно бути відображено що? Динаміка десь повинна бути присутня. В часі якось це розвивається. Якось непомітно було. Далі, ну, процеси, ми не знаємо взагалі, щоб були наукові зараз задачі до розгляду, бралися в детермінованій постановці. Ми тут якось не бачили. Про ризики чули, про ймовірності якось не дуже ми чули. Тобто стохастичність, там, random processes теж якось випали з розгляду. Але з іншого боку, якщо ставити широко задачу, дуже глибоко, то її тоді неможливо за все життя розв'язати. І з іншого боку, задача ця тут вирішена, і дисертація з іншого боку є завершена, в тому сенсі, що здобувачка показала відповідний рівень володіння науковою складовою, вона показала, що вона досить пристойно зараз нам презентувала свої результати досліджень. Тому я не бачу підстав, щоб не визначитись із позитивним рішенням щодо присудження ступеня. І перед голосуванням, яке в нас наступним кроком є, прошу членів визначатися, а я, переходячи до голосування, повинен виголосити наступне. Переходимо, значить, до голосування про присудження наукового ступеня. І голосування у нас буде відкрите. Прошу кожного члена разової спеціалізованої вченої ради визначитися, хто за те, щоб присудити Маляренко Даші Леонідівні ступінь доктора філософії із галузі знань 27 транспорт за спеціальністю 275 транспортні технології на повітряному транспорті. Голосуємо. Хто за, будь ласка, піднімайте руки, члени ради. Раз, два, три, чотири, і Віктора Сергійовича бачу п'ять. Таким чином, хто утримався, хто проти,
не бачу. Ну і із 5 членів, якщо 5 за, то їх і не повинно було бути. Це означає, що все в нас сходиться. Тобто одностайне рішення таким чином. 5 членів разової ради ми проголосували, інших думок немає. Тоді згідно пункту 28 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради, задихнутись можна, закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії від 12 січня 2022 року номер 44 рішення ради є позитивним, якщо його підтримало не менше 4 членів разової ради. Тобто у нас більше ніж 4. Отже, рішення прийнято. Заперечення, апеляції, особливо здобувачки, немає. Переходимо до обговорення рішення разової спеціалізованої вченої ради. Всі члени ради отримали проєкт. Є проєкт рішення. Будь ласка. Так, які будуть доповнення, уточнення до проєкту рішення, будь ласка, в членів ради онлайн? Теж, тобто ви активно, не буде у вас доповнень? Немає? Доповнень, заперечень немає. Немає, так? До того протоколу, до того проєкту, що є. Угу. Дякуємо. Ну і в нас, в мене немає зараз. Подивимось. Будуть іще Віктора Кімовича. Цей пункт стосовно кількості публікацій. 12. Так, далі. Прочерк, далі 3. Знову прочерк. Якось баланс не сходиться. Ну, це можливо. Це уточнення. Таким чином, остаточно. Будуть доповнення, уточнення до проєкту рішення? Не бачу, не чую. Таким чином, переходимо до голосування щодо затвердження такого протоколу, такого рішення. Хто визначився, готовий голосувати, хто за, прошу підняти руки. Раз, два. 3, 4, 5. Тобто одностайне рішення 5 за. Ну, проти утримався немає. Це немає. Рішення разової спеціалізованої вченої ради затверджено. Оголошую рішення разової спеціалізованої вченої ради для захисту дисертаційної роботи на основі пунктів 27, 28 та 29 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії постанови Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року. На основі публічного захисту та обговорення дисертації на здобуття ступеня доктора філософії у галузі знань 27 транспорт за спеціальністю 275 транспортні технології на повітряному транспорті разова спеціалізована вчена рада прийняла рішення присудити ступінь доктора філософії Маляренко Даші Леонідівні. Шановна Даша Леонідівна, від імені разової ради вітаю вас.
прийміть найкращі побажання наступної творчої кар'єри. Дякую. Я хочу подякувати голові спеціалізованої вченої ради Андрію Вікторовичу за чудову організацію та проведення сьогоднішнього заходу. Дуже вам дякую. Також вдячна офіційним опонентам Віктору Кіровичу та Ганні Олександрівні за компетентну експертну оцінку моєї роботи. Також дякую рецензентам Віктору Сергійовичу та Вікторії Юріївні за ваші рекомендації та зауваження. І особливо подяка моєму науковому керівнику Дмитру Олеговичу за мудре керівництво та цінні наукові настанови і поради. І хочу висловити щиру подяку усьому науковому товариству та усім, завдяки кому сьогоднішній захист став взагалі можливим, незважаючи на те, що в нас повномасштабна війна. Дякую всім воїнам, що нас захищають. І ми можемо сьогодні знаходитися тут і проводити так. Дякую вам ще раз. Вітаємо вас ще раз. Таким чином, шановні колеги, присутні члени спеціалізованої вченої ради, оголошую засідання разової спеціалізованої вченої ради завершеним. Дякую за увагу.